За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування. Саме за такі заслуги Хмельницька облдержадміністрація пропонує нагородити очільників двох міст – Старокостянтинова та Волочиська. Мери потрапили у немилість громадських активістів з різних причин. Старокостянтинівський – Микола Мельничук через досудове розслідування військової прокуратури. Волочиський – Костянтин Черниченко через політичні вподобання. Якщо по Мельничуку, то ми говоримо, що це не на часі. А якщо по Волочиському, це категоричне заперечення, і вчора було моє категоричне заперечення. Тому що крім того, що люди господарники, ще має бути певна моральна відповідальність за ті речі, які відбуваються. Тож кандидатура саме Костянтина Черниченка викликала найбільше невдоволення. Активісти нагадують, волочиський мер був людиною Василя Ядухи, організатором місцевого антимайдану та ініціатором поїздок на антимайдан у Києві. До того ж, пан Черниченко, згідно із даними Єдиного держреєстру юридичних осіб, досі є очільником районного осередку партії регіонів. На час Революції Гідності ця людина організовувала в місті Волочиську збір людей, в тому числі і примусово, в тому числі і з комунальників, де він працював до того директором. Садили їх в автобуси і везли в Маріївський парк, цей обіз'янник. Спочатку везли на Європейську площу, контролювали, щоб вони були на місці, тримали прапори і транспаранти партії регіонів проти майданутих. Ситуація навколо нагородження викликала жваве інтернет-обговорення. У волочиського мера є й прихильники, які, зокрема, пишуть. Мера обрали люди вже після Майдану. Волочиськ – дуже гарне містечко, мер – молодець, чи як комуняки в 30-ті. В кожному бачити ворога, помилки не прощаєм, всіх інакомислячих добу це гарні. Нащо тоді було стояти на Майдані, якщо знов те саме? Людину треба судити по її справах. Досить вже сваритися. Ми вирішили дізнатися, яким чином в облдержадміністрації визначають кандидатури для високої урядової нагороди. Проте відповіді впродовж дня так і не отримали. Почути ж думку волочиського міського голови нам теж не вдалося, а його секретар нас запевнила зв'язатися з мером, вона так і не змогла.